UpSpot – це стартап, який сфокусований на підвищенні ефективності продажів, спрямованих на МСБ з безперервним моніторингом та інсайтами зі 117 альтернативних джерел даних. Готові? Будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Савелаб Дмитро, я операційний директор компанії UpSpot. Сьогодні хочу розповісти про те, яку проблему ми вирішуємо, для кого і навіщо. Насправді, ми розробили платформу, яка допомагає банкам продавати більше, а малому та середньому бізнесу по всьому світу робити свій бізнес більш ефективним. Ми добилися цього, вирішуючи проблему малого та середнього бізнесу, де вони не мають достатніх інструментів для керування своєю ефективністю. Більшість МСБ не спокутують такої віри, як data-driven business, і керуються кількістю грошей в сейфі, в гаманці або на банківському рахунку. Тому, особливо в період ковіду, багато МСБ відчули проблему такого керування бізнесу і потребують реальну допомогу зараз. Допомогти малому та середньому бізнесу можуть банки. І ми тут приходимо з своєю платформою до банків і до малого та середнього бізнесу з вирішенням проблеми через постійний моніторинг бізнесу з 117 бізнес-систем, які щоденно користуються малий та середній бізнес в своїй операційній діяльності. І надаємо бізнесу інсайти до своїх проблем та потреб. А для того, щоб банк міг допомогти своїм клієнтам зробити їх більш ефективними та прибутковими для себе, ми даємо банку можливість отримувати цю інформацію про бізнес клієнтів та постійно моніторити її. Що дає банк своєму МСБ-клієнту для того, щоб покращити ефективність? В інтернет-банку з'являється дашборд, де клієнт малого та середнього бізнесу може підключити свої бізнес-системи, якими він користується щодня. Це CRM-системи, це бухгалтерії, це e-com-платформи, платіжні системи, соціальні мережі для бізнесу. І прослідкувати абсолютно весь свій шлях становлення бізнесу. Від того, і наскільки ефективно спрацювала його компанія там, маркетингова в Інстаграмі, як вона конвертувалась в ліди, побачити це з CRM-системи, і побачити, як продажі на яком платформах конвертувались в кешфлоу та виручку в його бухгалтерії. В дашборді видно всю інформацію про поточний стан рахунків, про доходи, обсяги продажів. Та через цей інструмент банк надсилає попередження клієнту про і рекомендації про те, що потрібно зробити там сплату податків, або хтось з контрагентів не сплатив рахунок. І цим самим простими такими речами через моніторинг і підказки робити бізнес ефективним. Тобто ми даємо банку платформу, де він стає партнером своїх клієнтів. Для того, щоб ефективно допомагати, в нас є і інший інструмент для банків – це процес подачі в онлайні на будь-який продукт банку. Клієнт може підключити свої бізнес-системи, поширивши свої дані, збагативши заявку і надати банку право регулярно отримувати дані оновлення про бізнес і надавати допомогу. З іншого боку, для того, щоб банк працював ефективно з клієнтом, менеджери клієнту при підготовці до зустрічі можуть побачити, що зараз відбувається в бізнесі клієнту, надати йому ту цінну пропозицію, яка саме зараз допоможе бізнесу стати більш ефективним, яка зараз підтримає його, мінімізує ризики або збільшить прибуток. Клієнтський менеджер отримає від системи повідомлення про те, що Олександр відкрив депозит в іншому банку. Чому? Це варто подзвонити і спитати, чому. Може, він збирається піти? Або побачить інформацію з 1С про те, що на облік приходило новий склад, то треба запропонувати продати страховий продукт.
І на цьому йде підтримка бізнесу і крос-продажі до продажі. Внутрішнім клієнтом нашого продукту є також і андеррайтер, де він може з вижимки фінансового стану зрозуміти, що зараз відбувається з клієнтом в швидкій такій експрес-формі. І самий важливий момент, ми автоматизуємо маркетинг дуже за рахунок великої кількості даних, яку ми отримуємо з бізнес-систем, ми легко і сильно прицільно можемо просегментувати всю клієнтську базу. Зрозуміти, деякі потреби виникають через систему моніторингу і сформувати ціннісне, дуже високоперсоналізовану пропозицію клієнту, яка йому зараз потрібна, саме тут і зараз. Якщо там переміг в тендері, запропонувати гарантію, там, ну, або подався на тендер, запропонувати гарантію. Да? Якщо там, не знаю, купив новий актив, вже це ми проговорили, відшкодування податків отримав, запропонувати депозит. Ну, автоматизація процесу маркетингу і тут, і зараз пропозиція від банку ціннісна, вона підвищує крос-продажі та апсейли банку від 7 до 12%. Наша бізнес-модель заключається в наступному. Для малих банків ми продаємо ліцензію, для великих банків, особливо в Штатах, ми, окрім ліцензії, ще працюємо в моделі Profit Share, де профіт формується через покупки малого та середнього бізнесу всередині нашого додатку. Це бенчмаркінг, де клієнт може зрівняти себе з конкурентами, отримати свою позицію в ранзі та зрозуміти, як йому краще керувати своїм бізнесом. Ми працюємо в Україні, ця презентація з фокусом на українські банки, ми працюємо з Авалом, зараз працюємо над пілотом з Пумбом, Укрсімбанком, та нашим партнером в Україні є, перше все, Українське бюро кредитних історій. Є ще ряд банків, з якими ми починаємо співпрацювати. Один з пілотів, який ми будемо запускати, він з державним банком, він під NDA назвати зараз не можу. І стратегія нашого поширення на Заході, на велику кількість банків малих через партнерів. Це Equifax, це Temenos, Finastra. І гроші, які ми отримаємо, намагаюся зрозуміти, що ми отримаємо їх, надію, сподіваюся, ми будемо пускати на розширення команди і за рахунок розширення команди збільшення швидкості розробки продукту. Дякую. Час вийшов. Дякую. Дякую за презентацію. Переходимо до запитань. Потрібен час? Так, є перше. Так, фінальний продукт для чого? Я, наприклад, МСБ, і я для себе бачу продукт уже автоматизація маркетингу. Це cross-channel автоматизація і так далі, це один продукт. Я бачу продукт для банку, який хоче автоматизувати скорінг клієнтів, які підключені до нього. Це взагалі другий продукт. Який у вас акцент на продукту, що ви продаєте? Ну, умовно, для, ми беремо МСБ автоматизація маркетингу і для банку. Хто за це все буде платити? Дякую за питання. Автоматизація маркетингу відбувається як одна з задач всередині банку. Це автоматизація маркетингу банківського продукту. Тобто наш цільовий клієнт – це банки. Ми розгортаємо систему на серверах банку або на серверах партнера. І користувачем і платником ліцензії є банк. Але він, в свою чергу, надає сервіс управлінської звітності, да, віджитів через свій інтернет-банк клієнтам МСБ. І там уже може бути підписка або там, збільшення вартості пакету. Це вже в варіантів роботи, як буде продавати банк своїм клієнтам, є декілька. Це продаж внутрібанківської, внутріпродуктової підписки на розширені KPI та на функціонал бенчмаркінгу. Тобто ви як клієнт через інтернет-банк отримуєте в дашборд для управлінської звітності покращення своєї ефективності. Так, більше немає запитань. Є. А можете розказати чуть більше про вашу динаміку на даний момент, доход на місяці і так далі? Ну, там були фінанси, ну, може, там про
розкажете? Дякую за питання. Ми розвиваємо бізнес в Східній Європі, зокрема в Україні, і одним з основних цільових ринків є Штати. Там працює і розвиває бізнес наш CEO Дмитро Норенко. От, і вся команда, решта, знаходиться в Києві, розробники, аналітики. Наш трекшн наступний. Ми напряму продаємо лише самим великим банкам в Сполучених Штатах або в Європі. Буквально вчора в нас ми отримали підтвердження від, напевно, найбільшого банка в Штатах про початок підпису документів. От, назвати його не можу, але якщо там журі захоче, то в особистій там зустрічі після пічу можу показати там листа, що ми почали процес підписання. Пілот у нас запускається з Wells Fargo. Це великий дуже банк в Сполучених Штатах Америки. І в Україні ми знаходимося в пілотах зараз за Валем. От, і Укрцибанк, і ПУМ, з ними теж йде співпраця. І сказав про державний банк, дуже значимий в Україні, от, назвати ім'я не можу. Щодо коштів, до кінця року у нас планується виручка близько 1 мільйона доларів. Вона формується з платформ фі. І вона формується з ліцензій, які ми плануємо продати. От, в принципі, ось так. А прошлого року? Нам 20 місяців, і минулого року у нас була дуже мала виручка, вона була до 100 тисяч доларів. А можете ще раз просто, от, як три головні проблеми, які ви вирішуєте? Малий середній бізнес має отримувати допомогу в управлінні своєю ефективністю. Банки мають отримувати більше інформації про своїх клієнтів, щоб тут і зараз, майже в онлайн-процесі, знати, що відбувається в бізнесі своїх клієнтів. Зараз вони, крім транзакційної інформації, своєї, нічого не мають. Ми даємо їм можливість моніторити бізнес клієнтів і своєчасно пропонувати до продажі або мінімізувати ризики. А ви можете ще подробно по поводу головних конкурентів, які ваші? Так, в нас є, ну, конкуренти, це компанія Кодат, компанія Validis, є компанія Ninespokes. В чому різниця між нами і цими компаніями? Ninespokes, вони працюють напряму з малим та середнім бізнесом, тобто це система управління таким управлінським бізнесом в одному вікні напряму для МСБ. В них немає банків, і масштабування такого бізнесу потребує там сильних інвестицій в маркетинг. Тут наша перевага в тому, що ми співпрацюємо там з такими платформами, як Temenos, як Equifax, Finastra. От. Щодо Кодата і Валідіса, вони працюють з банками, але в них дуже обмежена кількість систем, з яких вони можуть діставати інформацію. Це наразі лише фінансові дані, і Валідіс, він працює більше в аудиті, а Кодат, він починає зараз набирати там, підключати інші системи, окрім фінансових, окрім акаунтингу. І наразі вони програють нам у кількості систем, тому що в них, якщо я не помиляюсь, там 16 штук, а в нас вже їх 117. Тобто наші переваги у великій кількості інтеграцій, система моніторингу в онлайні, що відбувається з бізнесом, от. І ми працюємо з банком, плюс масштабуємося, працюємо напряму з лише з найбільшими банками. А з маленькими банками ми будемо працювати через Temenos, через Finastra. Якщо так до цифр, то у Finastra 9 тисяч банків-клієнтів. Ми стаємо частиною їх платформи і, ну, фактично там за дві ночі потрапляємо в список сервісів, які продає Finastra. Дякую.
Дякую. Можна питоннячко. Відкрив тут ваш кошторис, подивився. Хочу уточнити. Судячи з кошторису, у вас там майже, там, не знаю, половина гранту йде на зарплату однієї людини. Чи це так? Чи щось, можливо, там неправильно написано, чи я неправильно щось розумію? Ну і, відповідно, продовжуючи це питання, на що ви плануєте витратити, власне, грантові кошти, і що в результаті буде? Дякую за питання. Та людина – це я. От. Тоді питань немає. Але там є графа. Насправді, компанію в Україні, ми зараз займаємося реєстрацією компанії в Україні. А зараз всі, хто працює, вся команда – це ФОПи. От. Тому ми плануємо там по умовах гранту віддати 50% на оплату праці, на найм нових співробітників. В нас божественний просто CTO Андрій Давичук. Він може навчити людину розробляти просто, яка навіть не чула про слова там C-Sharp там, чи взагалі слово програмування не чула, або ООП. От. Він божественний вчитель, ми готові і хочемо наймати нових людей, які не мають досвіду, але мають бажання працювати, високомотивованих. О, дякую. Так, і ми плануємо розширяти команду. Це нам потрібно для того, щоб збільшувати нашу швидкість в розробці продукту. Тому що в нас є платформена команда, є команда інтеграції. От команда інтеграції займається підключенням цих бізнес-істочників. Ми нещодавно брали участь у тендері одного великого банку в Сполучених Штатах. На жаль, ми його не виграли через те, що ми дуже молоді. Але там спілкування з бізнесом відбувається, і ми там будемо просто як, ну, підемо в пілот, в маленький, просто не в тендері. Так от, цей банк нам надав 126 ERP-систем, ну, там різних модифікацій в тому числі, і мотивував, що це більшість цих систем дуже популярні в Штатах. Так от у нас з цього списку, з 126, в нас порядка 50 підключені вже, а ще 76 не підключені. Частину ми і не будемо підключати, тому що там десь у старіші версії, але фокус на збільшення кількості інтеграцій в нас є. Можна, давай, я вас зупиню. Ви просто дуже багато наговорили, але я так і не почув відповіді на питання, що буде в результаті. Можна, якщо так, цифрами, да? Ми додамо там 26 інтеграцій, ми там, не знаю, отримаємо 5 нових клієнтів, ми там отримаємо 100-500 доларів прибутку. Ну, ми однозначно збільшимо кількість систем на десь 45 систем за 5 місяців. От. Це один фокус. Заплатимо за це людям зарплату і будемо забезпечувати людей нормальними умовами праці. В плані там офісу, в плані нормальних умов роботи. Дякую, можна без деталей. Дякую. У нас, до речі, про команду. Я думаю, що команда – це саме основне взагалі. І в нас є така штука, називається Happy Friday. Ми кожний місяць проводимо там маленькі такі зустрічі з командою. Поки COVID був, не було. Але є така у нас. Дякую, Дмитро, за відповідь. Я думаю, відповіли на питання більш ніж достатньо. У мене питання щодо даних. Так, дані, які надає бізнес банку. Так, ви кажете, що там є можливість порівнювати себе на фоні конкурентів. Так, чи ці дані в якийсь спосіб анонімізовані? Чи це, як, наприклад, я можу подивитись, скільки заробляє Wells Fargo, наприклад, реально, так, як конкурент мій, прямий, і достосуватись до їх стратегії? Дякую за питання. Перше, дані, які ми забираємо з дозволу клієнта, він авторизується, підписує там, ну, перше, він надає там дозвіл банку там, на формі, потім він авторизується в системі під своїм логіном і паролем. Фішка цих даних в тому, що банк їх не може забрати, поки клієнт йому не дозволить це зробити. Щодо системи бенчмаркінгу, про яку ми говоримо, то там рейтинг анонімізований. От, він сегментований по локації, по типу бізнесу. От, він анонімізований з точки зору назви компанії, але він вказує по показниках, там,
вартість залучення клієнта, середній чек. Ну, ось такі бізнес-показники, да, вони сортуються по спаданню або по зростанню. І я, як компанія, бачу, що в мене там швидкість росту виручки, вона зросла. Я там серед своїх конкурентів підріс на 5 позицій, да, а взагалом у мене зараз 12%, це плюс там, я вже небудь 4% від попереднього чи зрізу. Чи це дані, чи я можу побачити, порівняти себе, наприклад, свою компанію на тлі інших компаній, які користуються послугами саме в цьому банку і дали авторизацію на свої дані, чи це абсолютно частина великого пулу ще? Це дані наразі реалізація на пулі даних клієнтів банку, які поділились з банком даними. Тобто це не зовсім репрезентативні дані, тому що такі самі компанії з мого сектору можуть бути представлені тут в 30% ринку, а 70% компаній може бути в банку Б, до якого у вас немає доступу. Тут чиста правда, але там, розуміючи цей там мінус поточної реалізації, ми мітимо на отримання даних середніх там по ринку. Я не знаю, чи там нам вдасться домовитись там з Блюмбергом для отримання статистики такої по, ну, дуже деталізованої по локаціях і по індустріях. От. Але така думка в нас є, ми розуміємо, що це система запускається в банку через там півроку, десь коли запрацює база. І останнє питання, чи банк, який вже має дозвіл на ці дані, якому надали дозвіл на ці дані, чи він може ці дані продавати третім особам за вашим договором? Ну, чи може він продавати дані своїх дані клієнтів далі? Він може використовувати і обробляти, інших дозволів клієнт йому не дає. Добре. Дякую. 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 Чи є ще запитання? Все, все зрозуміло. Дякую вам. Дякую вам.